Подія сталася на овочевій базі. В одному з приміщень робітники перебирали цибулю, і раптом одразу кільком людям стало зле. Дехто навіть втратив свідомість. Тяжело було дихати, і от починає внутрі все труситься, ти трусишся, і це ноги не чуєш, і дихання взагалі не було. Звісно, злякалась. У мене двоє діток маленьких. Звісно, страшно воно. До обіду ще почала боліти голова. От. Виходили на вулицю, ну, думали, мало ли, може, просто голова болить. У нас у кожного це. А після обіду вже почалось масово. Люди виходили, теряли сознання, кому плохо було. Ну, все, визивали скорую. Усіх, кому стало зле, терміново повезли до місцевої лікарні. Двох пацієнтів у важкому стані – до реанімації. Решту 15-тьох розмістили у різних відділеннях. Клініка у всіх больних – отравлення. Первичний діагноз був отравлення угарним газом, діагноз в результаті обслідування снят. Угарний газ у всіх пацієнтів в нормі, його показателі. Тому зараз на першому місці робоча версія – це отравлення якими-то пестицидами. Вот. Так как эти работники работали в цеху на переработке лука. Состояние у всех при поступлении от тяжелого до удовлетворительного, в зависимости от тяжести состояния, больные были госпитализированы в профильное отделение. На даний момент у лікарні залишається 9 осіб. Решту відпустили на амбулаторне лікування. Життю та здоров'ю постраждалих нічого не загрожує. А за фактом масового отруєння – відкрито кримінальне провадження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України – це порушення вимог законодавства про охорону праці. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років або обмеженням волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 7 років, а також позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 2 років або без такого. На підприємство журналістів не пустили. Охоронці заявили, керівництва на місці немає, жодних коментарів ніхто не даватиме. На даний момент ще не встановлено, якою саме речовиною отруїлися люди. У приміщенні взяті усі необхідні зразки. Тривають експертизи.